У Рені лікарі запідозрили у підлітка коронавірусну інфекцію, але побоювання не підтвердилися. В Одеській обладміністрації повідомили, 15-річного хлопця госпіталізували до Ізмаїльської районної лікарні. У нього було нездужання і підвищена температура. Днями він повернувся з Італії, де вирує китайський вірус. Хворого ізолювали і узяли у нього аналізи. Проведені експрес-тести підтвердили, що підліток хворіє на звичайний грип. Коронавірусу його організмі не знайшли. Сам юнак з Рені, але до лікарні Ізмаїла його доправили, оскільки саме там розташована госпітальна база для півдня області. Стан пацієнта лікарі контролюють цілодобово, кажуть, він поступово одужує.